Зеленський розкрив секрет розмови з Орбаном. Президент одним запитанням загнав угорського прем'єра у глухий кут. Усі подробиці розповім далі у випуску. Ви на Фабриці новин. Мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Володимир Зеленський розкрив деталі своєї розмови із Віктором Орбаном. Український лідер та угорський прем'єр змогли поспілкуватися у кулуарах під час церемонії інавгурації президента Аргентини. За словами Зеленського, він не планував навмисно діалог з Орбаном. Однак повідомив йому, що готовий і хоче організувати конструктивну зустріч між Україною та Угорщиною. Глава держави підтвердив, що у відносинах Києва і Будапешта є проблеми, а тому їх потрібно вирішувати, адже так роблять цивілізовані країни-сусіди. Втім, у цієї розмови була і друга частина, більш різка. Вона стосувалася вступу України до ЄС, проти якого виступає Орбан. І ось про що йшлося. Давайте послухаємо Зеленського. Він не має жодної причини блокувати українське членство у Європейському Союзі. І я попросив його сказати мені, назвати хоча б одну причину. Не три, не п'ять, не десять. Дай мені одну причину. І я чекаю відповіді. Тим часом Орбан продовжує шукати виправдання, чому блокує інтеграцію України з ЄС. Цього разу прем'єр Угорщини назвав причиною прискорену процедуру вступу, яка може мати непередбачувані наслідки. Причому Орбан прогнозує навіть розпад Євросоюзу. Далі цитата. Вступ України за прискореною процедурою не відповідає інтересам ні Угорщини, ні ЄС. Якщо правила ЄС не будуть сприйматися серйозно, Євросоюз припинить своє існування. Кінець цитати. Крім цього, претензії Орбана все ті ж. Він вимагає від Києва повернути права угорців в Україні, що їх вони мали станом на 15-й рік. І це при тому, що Верховна Рада вже пішла на зустріч і суттєво розширила права нацменшин, передусім у сфері освіти. Також угорський лідер критикує ЄС, який дозволив Україні ввозити свою агропродукцію. Орбан побоюється, що дешеве українське зерно та недорогі вантажні перевезення залишать угорців без роботи. Але схоже, що усе це побічне, і насправді Орбана цікавить дещо інше. Угорський лідер виторговує собі кругленьку суму. Ось яскравий приклад. Блумберг із посиланням на заяву політичного радника прем'єр-міністра Угорщини пише, що Будапешт погодиться розблокувати фінансову допомогу Україні від ЄС на суму 50 мільярдів євро, але тільки за однієї умови. Якщо Євросоюз розморозить призначення для Угорщини 30 мільярдів євро. Я процитую. Фінансування Угорщини з боку ЄС і фінансування України – це два окремих питання. Але якщо ЄС наполягатиме на тому, щоб фінансування України надходило зі зміненого бюджету ЄС, тоді ці дві проблеми стануть взаємопов'язаними. Кінець цитати. ЄС заморозив ці 30 мільярдів ще торік через проблеми з верховенством закону і хабарництвом в Угорщині. І уряд Орбана конче потребує цих грошей. Тож, де гарантія, що за ще одну кругленьку суму угорський прем'єр не передумає блокувати вступ України в ЄС. Проте у Орбана є ще одне слабке місце – це етнічні угорці, які живуть на Закарпатті. Днями вони звернулися до прем'єра Угорщини із проханням не блокувати переговори про інтеграцію України в ЄС. І наголосили, що Київ за останній рік зробив чимало для підтримки нацменшин. Таким чином, угорці позбавили Орбана одного з його козирів. Той постійно скаржився на нібито утиски їх в Україні. Проте і не відреагувати прем'єр теж не зміг, а тому почав виправдовуватись і говорити, що Будапешт має іншу пропозицію. Далі цитата. Ми будемо вносити пропозицію, щоб Європейський Союз ставив за мету не юридично складне членство, а стратегічне партнерство з Україною. Кінець цитати. Лояльність угорців Закарпаття для Орбана надзвичайно важлива. Навесні угорського прем'єра навіть запідозрили в бажанні анексувати частину української території. В одному з ефірів Орбан назвав Закарпаття, цитую, «давньою угорською землею».
Однак це вирізали з остаточного запису, який потім завантажили на Ютуб. Друзі, як вважаєте, чи стане Орбан і Угорщина на заваді вступу України в ЄС? Напишіть свою версію в коментарях і підтримайте нас вподобайкою. Дякую за увагу і до зустрічі.